Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Пенсійні інновації. Як змінився вік виходу на пенсію? Кому її перерахують? І новий порядок отримання допомоги на поховання. Сьогодні про все це будемо говорити разом з нашою гостею. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Наталія Корнійчук. Пані Наталія, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, про основні зміни, про основні інновації пенсійні, про які ми говорили. Ну, мабуть, і почнемо тоді з того, як підвищився пенсійний вік, які вимоги до страхового стажу у 2021 році. Починаючи ще з 2011 року, почалося поступове підвищення пенсійного віку для жінок. Чоловіки у нас і до 2011 року, і на сьогоднішній день мають право на призначення пенсії в 60 років. Жінки до 2011 року мали право на призначення пенсії в 55 років, і починаючи з 1 жовтня 2011 року почалося поступове підвищення пенсійного віку для жінок. І от на сьогоднішній день ті жінки, які народилися вже в період з 1 квітня 61-го року, вони мають право на призначення пенсії в 60 років. Якщо до цього там поступово відбувалося підвищення, тому на сьогоднішній день для призначення пенсії за віком на загальних підставах і чоловіки, і жінки мають право при досягненні 60-річного віку. Що стосується вимог до страхового стажу, який необхідний для призначення пенсії за віком на загальних підставах, то мінімальний стаж на сьогоднішній день складає 28 років, і теж відбувається поступове збільшення кількості років необхідного стажу для призначення пенсії. До 2018 року було достатньо мати не менше 15 років страхового стажу. Починаючи з 2018 року, в 2018 році це вже було 25 років, в 19-му 26, в 20-му 27, в 21-му 28, і так поступово до 2028 року кожного року буде збільшуватися на один рік необхідний мінімальний страховий стаж. І у 28-му році для призначення пенсії як чоловікам, так і жінкам необхідно буде мати не менше 35 років страхового стажу. Що таке страховий стаж? Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, і за неї роботодавець сплачував внески у сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. А мінімальний страховий внесок розраховується, виходячи із мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата складає 6 тисяч гривень, тому мінімальний страховий внесок – це 1320 гривень. Тому тільки от при наявності необхідного страхового стажу і досягнення відповідного пенсійного віку особи мають право на призначення пенсії за віком. Встановлюється іще законом передбачено, що при наявності меншої кількості років страхового стажу може бути право виникає в 63 або в 65 років. От, наприклад, якщо на сьогодні, в 21-му році, відсутній мінімальний страховий стаж 28 років, то особа при наявності стажу від 18 до 28 років, тобто в цьому діапазоні, особа буде мати право на призначення пенсії в 63 роки. Якщо діапазон стажу від 15 до 18 років, то це в 65 років. Це я говорю за 21 рік. Але також буде таке поступове, є відповідна норма в законі, відповідна шкала, і буде відбуватися також поступове збільшення страхового стажу і для призначення пенсії в 63, в 65 років. Далі, друге питання – це у нас перерахунок працюючим пенсіонерам. Право на перерахунок працюючі пенсіонери мають в тому випадку, коли пропрацювали не менше 24 місяців, мають не менше 24 місяців страхового стажу після попереднього перерахунку або після призначення пенсії.
Така норма існує давно в законодавстві, і завжди такі перерахунки проводилися за заявою пенсіонерів, але починаючи з 2018 року також було відповідне нововведення, де передбачено, що ті особи, які відпрацювали, ті особи, які на 1 березня того року, в якому проводиться перерахунок, набули право на проведення такого перерахунку і не звернулися з заявою до пенсійного фонду, то проводиться автоматичний перерахунок пенсії. Тобто, наприклад, право було, ну, як на прикладі, 24 місяці уже страхового стажу особа мала і мала право на перерахунок з 1 лютого, але не звернулася до органів пенсійного фонду, не написала заяву, то автоматично такий перерахунок проводиться з 1 квітня. Але, звісно, на сьогоднішній день багато пенсіонерів, у яких виникає право на проведення перерахунку в червні, в липні, в серпні, вони можуть реалізувати своє право за заявою. Особливість проведення автоматичного перерахунку працюючим пенсіонерам у 2021 році полягає в тому, що змінився саме порядок передачі звітності роботодавцями до Державної податкової служби. Якщо до 2021 року звітність подавалася щомісячно, на сьогоднішній день роботодавці подають звітність щоквартально. Тому, якщо в попередніх роках, в 18-му, в 20-му, в 21-му, такий перерахунок автоматичний працюючим пенсіонерам проводився з 1 квітня, і вже в квітні отримували збільшені розміри пенсій пенсіонери, які мали на це право, то в 2021 році зараз такий перерахунок буде проведено пізніше, після надання квартальної звітності роботодавцями, але сам перерахунок буде проведено з 1 квітня, і пенсіонери отримують ті доплати, які їм, на які вони мали право з 1 квітня. Тобто ці доплати будуть проведені пізніше, але знову ж таки, нагадую, з 1 квітня, оскільки в законі прописано, що такий перерахунок проводиться з 1 квітня. Що стосується змін саме і в порядку виплати допомоги на поховання. До 1 квітня поточно пенсійний фонд, крім призначень виплати пенсій різних видів за віком, там по інвалідності, в разі втрати годувальника за вислугу років, також проводить іще і надає таку послугу, проводить виплату як допомога на поховання пенсіонерів. Визначено так, що ця допомога на поховання виплачується у розмірі двомісячної пенсії померлого пенсіонера. І до 1 квітня поточного року виплата проводилася через поштові відділення і за разовими дорученнями. На сьогоднішній день, з квітня місяця, прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, яка регламентує дещо інший порядок виплати цієї допомоги. Тобто виплата допомоги проводиться через уповноважені банки, і особі, яка звертається за цією допомогою, необхідно мати реквізити відповідного рахунку і при зверненні до сервісних центрів пенсійного фонду при написанні заяви і подачі документів повинна вказати реквізити. І тоді пенсійний фонд, ми перераховуємо кошти на той рахунок, який має та особа, яка звернулася до пенсійного фонду. Тому, якби коротко, в мене все. Я готова вислухати запитання, які є, і відповісти на всі питання. Так, можна, у мене два запитання. Скажіть, будь ласка, скільки зараз мінімальна пенсія?
На сьогоднішній день, можна сказати, є декілька для різних категорій різні розміри мінімальної пенсійної виплати. Взагалі, мінімальний розмір пенсії за віком, він встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На сьогодні такий розмір складає 1769 гривень. З 1 липня він буде складати 1854 і з 1 грудня 1934. Тобто і буде змінюватися мінімальний розмір пенсії. Але є ще така категорія у нас, як особи, які досягли 65-річного віку, і при наявності у них, у чоловіків 35 років стажу, у жінок 30 років стажу, їм мінімальний розмір пенсії встановлюється на рівні 40% від мінімальної заробітної плати. І оскільки мінімальна заробітна плата складає 6 тисяч, 40% – це 2400. Тому ці якби особи мають право на такий мінімальний розмір пенсії. І ще одне питання. Якщо, наприклад, у жінки помер чоловік, вона виходить на пенсію, коли вона може отримати чоловіка пенсію, там якийсь відсоток від чоловіка, перейти на його пенсію? Так, право, є право вибору на отримання одного із видів пенсії. І право на призначення пенсії в разі втрати годувальника мають особи, які втратили, тобто непрацездатні особи. Непрацездатні особи у нас, якщо це дружина, чоловік, то це або досягли пенсійного віку на сьогоднішній день 60 років, або є інвалідами. Перша, друга, третя група. Якщо жінка, непрацездатна жінка, тобто або має пенсійний вік, або є інвалідність, вона може звернутися до органів пенсійного фонду для того, щоб перейти на пенсію в разі втрати годувальника. Але в цьому випадку спеціалісти розраховують доцільність переходу, оскільки можливі такі ситуації, що вигідніше отримувати свою пенсію за віком, а дві пенсії не виплачуються. А пенсія в разі втрати годувальника, вона складає 50% від розміру пенсії померлого годувальника. Можна одразу, звичайно, можна одразу звернутися, прорахувати. Тут немає ніяких. Головне, щоб були витримані ті умови пенсійного віку або наявності інвалідності. Дякую. Дякую. Будь ласка, ще запитання. Так, якщо можна від мене також запитання, скажіть, будь ласка, якщо необхідний стаж для призначення пенсії відсутній, ви зазначали, що він має бути 28 років, але якщо він менший, там, наприклад, з 15 до 18, то особа виходить на пенсію 65 років. Якщо навіть цього мінімального стажу немає, цих 15 років? Ну, на жаль, тоді виплат з пенсії, виплати, ну, якби пенсійний фонд, ну, не має права на ті виплати, які призначає пенсійний фонд, але ці особи можуть звернутися до органів соціального захисту, там є свої відповідні умови для призначення державної соціальної допомоги, і це вже питання органів соціального захисту. Дякую за відповідь. Ви також зазначали про особи, яких їх стаж більше 35 років, чи мають вони право на дострокове призначення пенсії? Ні, наявність стажу 35 років або більше не дає права на призначення дострокових пенсій. Єдине, що в законі також виписано, і це прийнято недавно, така норма, що якщо в 28-му році людина буде мати не менше 40 років страхового стажу, то пенсія буде призначатися незалежно від віку. Але це треба, необхідно буде мати 40 років стажу. Дострокові пенсії – це якби є ще такі пенсії на пільгових умовах за віком. Це список 1, список 2 – це шкідливі умови праці, де там є пільги по досягненню, по встановленню пільгового пенсійного віку. Але це необхідно відпрацювати певний час в шкідливих умовах. Це, наскільки ми розуміємо, знаємо, найбільш поширені – це шахтарі, це хімічна промисловість, це металургія і інші шкідливі виробництва.
Дякую за відповідь. З приводу перерахування також, якщо більш детально, хто має право на це перерахування, бо всі пенсіонери, від чого буде залежати цей перерахунок і яким чином пенсіонер може дізнатися про нараховані суми пенсій по перерахунку? Перерахунок, якби питання можна трошки уточнити, це перерахунок працюючим чи взагалі перерахунки пенсії? А от вони бувають, розкажіть, якщо так. Можна. Вели, ми сьогодні вели мову про перерахунок пенсії автоматичний з 1 квітня працюючим пенсіонерам. Знову ж таки, є право звернутися або з заявою, або це буде автоматично. Для цього необхідно відпрацювати необхідний стаж 24 місяці, мати страхового стажу після попереднього перерахунку або призначення пенсії. Крім того, я вже озвучувала про те, що коли змінюється розмір прожиткового мінімуму, от сьогодні він 1769, з 1 липня 1854, з 1 грудня 1934, це перерахунки, які проводяться в будь-якому випадку автоматично органами пенсійного фонду, без будь-яких звернень до пенсійного фонду, оскільки це визначено законодавством, тобто змінюються мінімальні розміри пенсії за віком, при цьому змінюється розмір пенсії за особливі заслуги, оскільки пенсії за особливі заслуги в залежності від заслуг конкретної людини теж залежать від розміру прожиткового мінімуму. Змінюються мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю внаслідок війни, внаслідок ліквідації аварії на ЧАЕС, мінімальні пенсійні виплати в разі втрати годувальника. Тому всі ці перерахунки проводяться автоматично. І, звичайно, пенсіонер уже дізнається про те, отримавши розмір пенсії, він бачить те збільшення, яке він отримав. Коли виникають питання, звичайно, кожен може звернутися до сервісного центру, до пенсійного фонду, за відповідною консультацією. Є звернення, на сьогоднішній день існує доволі такий активний, можна сказати, веб-портал пенсійного фонду. Це портал електронних послуг. Зареєструвавшись там, можна отримати багато інформації саме з цього веб-порталу і про розмір своєї пенсії, і про розмір страхового стажу, який побачити ті внески, які сплачує роботодавець. Тому якби дізнатись про розмір пенсії можна або особисто звернутися до органів пенсійного фонду, або вже через портал електронних послуг. Дякую вам за відповіді. Все, запитань немає. Вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про пенсійні інновації. Наша гостя, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Наталія Корнійчук, розповідала, як змінився вік виходу на пенсію, кому її перерахують і про новий порядок отримання допомоги на поховання. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а дякую. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте. Thank you.